Я на вулиці якраз була, вийшла більйо знімати, бо тривога ж гуділа цілий день. А мама в цьому коридорі якраз виходила. То цей коридор її спас. Бо тут дві стінки, там стекла такого нема, не сипалось. А я там якраз під цим, ну воно, волна впало стекло не на мене, а впало внутр, сюди на веранду. То я жива осталася, а так би не було б мене там живої, бо я була саме на вулиці. Боже, в мене он зараз шкура піднімається кожна, як побачили, що всі вікна валяються, двері валяються, все вибите. Все вибите, абсолютно було. 92-річна Лариса Горбатюк згадує день, коли впала російська ракета в Шепетівському районі. Тоді дім, в якому жінка живе із донькою Аллою Жаворонковою, пошкодила ударна хвиля. Я взагалі ходити не можу, я вон з палкою за кою ходжу. І це таке, що треба пережити. Ну що, а хто винний? Росія да. Хто? Хто винний? Да. Йдемте подивитися. Здіваються над людьми. Замість вибитих вікон, розповідає Алла Жаворонкова, сім безкоштовно встановила іноземна благодійна організація. Ну це, кажуть, пристройка, тут це таке, це і кришу міняли, шифер. Ставлені вон ці ж нові вікна. То що, щоб ми самі дві бабі зробили? У будинку був ремонт, каже Алла Жаворонкова. Зараз він виглядає так, після ракетного удару. Потолки були підклеєні, наклеєні, обої були всі нові, хороші. Вікна тільки були дерев'яні. Ну ми ж їх красили, прибирали, все застелено, все було. Бачите що? Розруха повна. За словами жінки, тут сім'я буде все відновлювати. Подивіться, зайшла стривна волна звідси. Подивіться, що робиться з плиткою. Плитку вложити треба, потолки вложити треба. Вікна з откоси робити треба, штукатурити треба з вулиці, обої всі переклеювати треба, капітальний ремонт треба робити після цього. В усіх багатоквартирних будинках, які були пошкоджено вибуховою хвилею від ракетного удару, замінили вікна в під'їздах та відремонтували дах за гроші міського бюджету, розповідає Шепетівський міський голова Віталій Бузель. Там, де можна було замінити просто скло, звичайно, ми замінили скло. Для приватного сектора житлові будинки ми людей одразу забезпечили, кому необхідна була плівка, щоб тимчасово затулити вікна. Усім, в кого постраждала покрівля, видавали шифер. Віталій Бузель каже, замінили пошкоджені вікна та відремонтували покрівлю в закладах охорони здоров'я та закладах освіти. Загалом з міського бюджету на ліквідацію наслідків ракетного удару Росії взяли понад 4 мільйона гривень. По комунальних закладах орієнтовно 2 з лишнім мільйона гривень. І, в принципі, така сама сума і по заміні вікон в багатоквартирних житлових будинках в місцях загального користування. Всі пошкоджені вікна замінили в одному із закладів освіти, який постраждав від удару, розповідає директорка Наталя Щур. За її словами, у приміщенні після встановлення пластикових вікон на місці подвійних дерев'яних роблять ремонт. Власне, зараз 160 тисяч у нас виділено для того владою, щоб зробити штукатурку укосів і, власне, встановлення підмуровку для підвіконня і встановлення підвіконня. І, власне, штукатурка, фарбування. І тоді вже у нас будуть завершені роботи. Віталій Бузель каже, благодійна організація замінила вікна в 75 квартирах. Міська рада частково планує компенсувати гроші тим, хто ремонтував самостійно. У нас вже частково ми маємо в міській раді від людей заяви про надання матеріальної допомоги. Зараз вони всі опрацьовуються. Я думаю, що на наступну сесію ми розглянемо питання про виділення матеріальної допомоги на ліквідацію саме цих наслідків. Вибило вікна ударною хвилею та вирвало двері в квартирі місцевої жительки Майї Шапран. За її словами, замок та вікна жінка вже встановила. Саме поставила. Перший етаж. 3 вікна. Це я заплатила майже 30 тисяч. Ну, двері ще треба, ну, нема за що купити такі. За власні гроші замінив скло у вікнах, які пошкодили ударною хвилею, і місцевий житель Андрій Колодій. Додатково шибки чоловік закрив фанерою. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.